Допомога при народженні дитини забезпечується батькам у вигляді речей або ж у грошовій формі. Відтак, пакунок малюка буває натуральний та грошовий. З 1 липня у нас було надано право одержувачам отримувати пакунок малюка або в натуральній формі, або в грошовій формі. В натуральній формі пакунок малюка надається одному з батьків, опікуну, патронатним вихователям, усиновлювачам в закладах охорони здоров'я при виписці при народженні дитинки. Для того, щоб оформити пакунок малюка, породіллі потрібно паспорт, ідентифікаційний код та прописочку. Вміст пакунка малюка йде у нас багато, одинички, памперси, двоєчки, серветки, вологі, комбінзончики, дитячі речі, розвивальні іграшки, багато чого можна там в ньому взяти. Також там йде полотенця, покривало є дитяче, комбінзончик утеплений на зиму. Багато речей для діток, можна так сказати. Що першої необхідності все є в пакунку малюка. Ковдручки, пеленочки, серветки, памперси, хагіси, одинички, двоєчки, пеленки такі. Це пододіальничок, це байкові, два полотенці. Отримують бейбі-бокс на основі документів про народження дитини. Ідентифікаційний код, бо без нього не можна оформити пакунок малюка. Тому що в податкову здаються звіти, і кожна особа, яка бере пакунок малюка, повинна звітуватися за неї, що вона отримала пакунок малюка. Якщо у закладі охорони здоров'я немає наявності натурального пакунку малюка, або ж якщо вони свідомо обирають грошову форму допомоги, тоді громадяни звертаються до управління соціального захисту із відповідною заявою. Ця заява має надійти до управління протягом 30 днів від народження дитинки. Надається необхідний пакет документів, копія свідоцтва про народження дитинки, документи про реєстрацію особи як платника податків одного з батьків, які звертаються, або звернутися вже до управління за грошовою компенсацією вартості пакунку малюка. Компенсація становить не менше 3 прожиткових мінімумів для дітей до 6 років, які встановлені на дату звернення. Станом на січень тепер у нас встановлено, що прожитковий мінімум на дитину до 6 років – 2100 гривень, тобто компенсація буде становити 6300 гривень. Кошти батьки отримують не відразу. Для їх отримання вони повинні відкрити спеціальний рахунок. Спеціальний рахунок, і тільки відкривається у Приватбанку, може відкрити батько або мати. Але ж таки, смотря в яких районах. У нас у Мукачеві може оформити або батько, або мати. А в інших не можу сказати, тому що у них принципово, щоб була тільки мама, яка оформляє пакунок малюка. Допомога призначається, якщо звернення надійшло на грошову саме компенсацію не пізніше, ніж 12 місяців від народження дитинки. Хочу зазначити різницю. Там на натуральну 30 днів, на грошову компенсацію мають право протягом 12 місяців звертатися. Витрачати кошти можна виключно на розвиваючі та доглядові засоби для дитини. Контроль за виплатою цієї допомоги здійснюється службами у справах дітей, так витрати цих коштів постійно моніториться. За статистикою, породіллі частіше обирають бейбі-бокси, адже вони містять все необхідне для новонародженого. Багато людей зацікавлені взяти тільки бейбі-бокс, тому що в нього є багато речей. А вже можна сказати, 70% беруть бейбі-бокси, а 30% беруть компенсацію за пакунок малюка. Популярною на Закарпатті є також послуга «Муніципальна няня». Мають право на неї лише певні категорії батьків. З січня на цю допомогу мають право звернутися батьки, опікуни, якщо вони виховують одночасно 2 і більше діточок до 3 років. Якщо дитина до 3 років потребує додаткового догляду, а саме це є дитинка з інвалідністю або хвора на тяжкі перинатальні враження, що підтверджується відповідними довідками, або в сім'ї є дитинка до 3 років і один із батьків-опікунів є інвалідом 1-ї або 2-ї групи, тоді така сім'я має вже право звернутися за призначенням допомоги муніципальна няня. Процедура надання цієї послуги не складна. Все відбувається на договірній основі. Один із батьків
або опікунів дитини, дітей, складають договір з фізичною особою муніципальна няня. То є особа-підприємець, яка під відповідним КВЕДом здійснює свою підприємницьку діяльність, догляд за дітьми. Складається договір між батьками дитини, де прописується і обов'язки муніципальної няні, і кількість годин, які витрачаються на спілкування з дитиною, які буде виконувати саме що, які послуги буде надавати ця муніципальна няня, протягом якого періоду, оплата. Тобто це все прописується в договорі. Окрім того, для призначення допомоги заявник нам приносить щомісячне підтвердження про оплату послуг муніципальної няні. То є чек із банка або квитанція, де вказано чітко, що за який місяць проведена оплата, в якому розмірі і кому саме оплачені ці послуги.